Наступи військ РФ можуть бути у Донецькій та Луганській областях, а також, можливо, на Запоріжжі. Такі дані оприлюднило Головне управління розвідки Міноборони. При цьому на Херсонщині та у Криму, кажуть у ГУР, ворог оборонятиметься. Крім того, Росія планує мобілізувати ще від 300 до 500 тисяч осіб. Раніше британське видання Financial Times із посиланням на джерело в ЗСУ повідомило, Путін планує масштабний наступ упродовж наступних 10 днів. Коли очікувати активізацію дій ворога, зокрема на Луганщині? Про зміну тактики росіян та нову техніку від союзників, яка продовжує їхати до України. 348-й день Великої війни в огляді Ганни Рибалки. Росія планує розпочати новий масштабний наступ упродовж наступних 10 днів. Про це з посиланням на неназваного радника Збройних сил України пише британське видання Financial Times. У статті йдеться, Київ отримав дуже надійні дані розвідки про активність ворога, а його метою, ймовірно, буде окупація всього українського сходу. Серед перших цілей росіян – Кремінна і Лиман. За даними американського видання, Путін має намір розпочати наступ до того, як Україна отримає західні танки та озброєння. Що потрібно почати, це з того, що немає можливості росіян вести широкомасштабний наступ від Білорусі до півдня України. Вони можуть концентруватися виключно на відносно невеликих відрізках фронту. Якщо ми говоримо про ключові точки нинішніх бойових дій, то вони зосереджені на Донбасі. Лиман – це з однієї сторони достатньо серйозна логістичний центр, з іншої сторони він відкриває шлях може ще відкрити шлях на Слов'янськ. А ще, кажуть аналітики Українського інституту майбутнього, росіяни не полишають надій захопити Бахмут. Але українська армія змушує ворога лише виснажуватися на цьому напрямку. Дай Боже, друзі, ми у Бахмуті. Сьогодні 06.02.2023. Боремося з орками. Давай, насипай. Нам видалась така можливість поїхати в Германію та відучитися на таких от панцирях, що ми, в принципі, добре зробили. Нам в Німеччині казали, що ми одні з найкращих учнів були. Це було дуже круто. І ось з листопада ми тут, знову на Донбасі. Ситуація тяжка зараз. Тобто вони прориваються, спробують прориватися. Працюємо 24/7. Тобто розвідка дає цілі, обчислюють, ми працюємо. Дуже багато цілей, багато розводів, піхота лізе їхня. Новий наступ росіян у Луганській області можна очікувати у будь-який день після 15 лютого, вважає голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Чільник Луганщини каже, окупанти стягують дедалі більше резервів на цьому напрямку, зокрема техніку і боєкомплекти. А ще невдовзі завершуються 2 місяці, які Путін відвів на підготовку свого нового, свіжомобілізованого гарматного м'яса. Мінімум якраз 10 днів їм і понадобится для того, чтобы собрать резервы, потому что обучение новомобилизированных, которых они в рамках так называемой частичной мобилизации собрали там несколько сотен тысяч, их обучение двухмесячное уже в принципе подходит к концу. Но еще нужно около 2 недель логистически их переместить. В принципе, после 15 февраля можно ожидать в любое время. Наразі ударних угруповань російських військ з боку Білорусі немає. Найбільш серйозні сили ворог зосереджує на сході та півдні, каже міністр оборони. Вони тактику одночасного захоплення України спробували в лютому минулого року. Чим це закінчилось для них, ми знаємо. Воно не спрацювало, ця тактика. Тобто ресурс був розпорошений, вони втратили багато елітних підрозділів. Тому зараз нова тактика – це концентровані, повзучі спроби по чуть-чуть, по 10 метрів захоплювати, відтісняти, віджимати. У тому, що можливий новий наступ Росії не буде співмірний із торішнім 24 лютого, переконані й деякі експерти. За понад 11 місяців повномасштабного вторгнення країна-агресорка втратила у війні десятки тисяч одиниць техніки і понад 132 тисячі живої сили. Зокрема, частину добре навчених кадрових російських військових. Ця російська армія, що вона була 24 лютого минулого року, коли вони розпочали широкомасштабний наступ на Україну, вона не може бути апріорі, оскільки цей наступ він
про який зараз ми з вами кажемо, він буде вестися силами мобілізованих, плюс тими частинами еліти російської армії, яка залишилася після минулорічних боїв, і вона буде підперта, як кажуть, тією технікою, якою максимально можливо вони зняли з баз зберігання. А тим паче, що ліквідація військової техніки дедалі частіше відбувається на території країни-терористки. Ймовірно, чергова демілітаризація Ерефії могла статися і минулої ночі, неподалік російського міста Калуга, за 150 кілометрів від Москви. На висоті 50 метрів десь у лісі вибухнув безпілотник. Один із місцевих телеграм-каналів повідомив, дрон, ймовірно, летів до одного з військових об'єктів. За минулу добу новітні нацисти Путіна втратили ще майже 900 осіб, 11 танків, 10 бойових броньованих машин та 5 артилерійських систем. У окупантів поменшало на 1 одиницю реактивних систем залпового вогню та майже на 1,5 десятка одиниць автомобільної техніки. Тим часом Україна продовжує отримувати сучасну техніку від союзників. До Польщі прибув перший канадський танк «Леопард-2», який згодом вирушить до України. Світлину оприлюднила міністерка оборони Канади Аніта Ананд. А Сполучені Штати почали вантажити понад 60 бронемашин М2 «Бредлі». Незабаром будуть на фронті в наших захисників. І все для того, щоб якнайшвидше прибрати російського окупанта з нашої землі. І нарешті припинити страждання цивільних, яких тероризують Путін та його злочинці. А надто страждання дітей. З Авдіївки, що за 20 кілометрів від тимчасово окупованого Донецька та за 1,5 кілометра від позицій ворога, поліція евакуювала 5-класника Сашка. Опікуни хлопчика їхати з дому відмовилися на відріз. Я його не держу насильно. А с кем он будет жить? Со мной, с кем? Выезжайте тогда и вы в Киев. Я не поеду никуда. А почему? Не хочу я никуда ехать. Я здесь родилась и здесь буду жить. Вы хотите здесь умереть просто? Я не Ну, умру, какая разница? Ну, умру дома, А ребенок? на своей родине. А ребенок умрет. При чем? Не тяжелый? Нормально. Опа. Ну все, точно. И не забуду. Ганна Рибалка, 5 канал.